ветерани постійні, постійно на цьому Майдані труни. Хочемо перенести туди війну, тому що це погано, що війна зараз відбувається тільки на нашій території. Вона має відбуватися і на території ворога так само. Оце вони. Чи питай твою заслугою, козаць. Це одночасно і біль, і гордість, тому що вони були одні з наймужніших. Загинули в бою, і це дуже природно для воїна загинути в бою. Їм вони зайшли глибоко на територію Російської Федерації, їм запропонували здатися, вони відмовилися, був бій, і вони загинули в цьому бою. Не просто тут стояти, оборонятися, але і бити ворога на їхній землі. От вони показали приклад для всіх інших, що вони не побоялися перетнути кордон і піти у серце ворога бити і вбивати їх там. У 2014 році ми були разом з підрозділі батальйону «Свята Марія», батальйону «Шахтарськ» в боях Іловайську, зокрема і Максим Непипило, і Тарас приймали участь в цих боях, і Святоша приймав участь, і вийшли тоді всі цілі. Тарас отримав поранення, після цього продовжував воювати. Це достатньо героїчні хлопці, які в патріотичному русі в Революції Гідності приймали участь вже дуже багато років. Шануйте, дякую, що пам'ятаєте, дякую. Щоб Господь Бог оселив душі їх, життя своє віддали за Україну, Юрія, Максима, Богдана, Тараса, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Буду помолимо. Прохання на честь наших героїв, захисників нашої рідної неньки України. Будь ласка, тут.